зі своїм героєм Андрієм Волошиним, мужнім захисником, який віддав своє життя на полі бою, захищаючи рідну Україну. Солдат Волошин Андрій Ігорович народився 29 жовтня 1999 року. Проживав в селі Макухівка Полтавського району Полтавської області. Призваний за контрактом Полтавським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 25 листопада 2020 року на посаду паропровідника кочегара польової лазні зводу матеріального забезпечення військової частини А-1499. Вірний військовій присязі загинув 9 липня 2022 року від отриманих поранень, несумісних із життям, в результаті підриву на мінно-вибуховому пристрої